А от чи почують чиновники вимоги людей щодо земельної реформи? Це поки що питання відкрите. Про нього сьогодні ще раз нагадали на Черкащині. Як це було, подивімося. Всього в нашій фірмі працює 450 людей. А на наймолодшій фермі є 65 людей, в тому числі і будівельна бригада, яка, ну, це всі сільські хлопці, і вони самі своїми руками цього всього будували. Кейс Хузінга приїхав із Нідерландів до України 18 років тому. Отримав українське громадянство. Тут, на Черкащині, заснував фермерське господарство. Зараз розводить курів та свиней. Запевняє, у нього на виробництві працює чи не половина місцевих. Проте, за словами підприємця, бути фермером в Україні – справа не з легких. Є ще старі совєтські закони, є нові закони, є там дурні закони, які, ну, там... Важко розібратися, що робити. Постійно додаються юристи, постійно додаються бухгалтерів. Скоро у мене буде більше юристів, ніж доярки. А це Сергій, фермер із Запоріжжя. Приїхав на Черкащину, щоб перейняти досвід колег. Він занепокоєний тим, що в Україні планують відкрити ринок землі. Каже, держава обов'язково має ввести обмеження на купівлю паїв компаніями, які мають іноземний капітал. Ми зараз працюємо в полсіл в плані того, що сейчас с надвигающимися реформами по рынку земли мы фактически сейчас приостановили покупку оборудования. Почему? Потому что мы сейчас деньги, ну, пытаемся откладывать и на покупку земли, которые, не дай бог, если этот рынок такой дичайший введут, то я не думаю, я даже не представляю, сколько я смогу земли купить, потому что, ну, по моим подсчетам, ну, максимум до 200 гектар земли. Проти запропонованої урядом моделі ринку землі виступають в опозиційній платформі «За життя». Співголова фракції Юрій Бойко сьогодні відвідав ферму на Черкащині. Якщо от ці чотири странички, які назвали благозвучно закон о ринку землі, буде прийнято, то це буде біда, це прямий путь к рабству. Ми пропонували законопроект. По-перше, треба розпаювати державну землю. І по Конституції всі люди мають на нього право. Земля – це власність всього народу. А затем мы должны предложить модель, которая позволит защитить и фермеров, создающих рабочие места, и предотвратить скупку земли финансовыми спекулянтами. Должен быть мораторий на ведение рынка, продлен, чтобы закон был отработан качественно с учетом мнений и позиций людей, работающих на земле. Тому в поліцилі пропонують провести всеукраїнський референдум щодо земельного питання. Лариса Зубенко, Володимир Дєдов, подробиці тижня, телеканал Інтер.